Я ходжу зараз на ампліпульс вже четвертий раз з плечком. У мене був там вивих, перелом, і я ходжу сюди в той же фізкабінет на процедури. І ось сюди направили мене ще на ампліпульс. Це вже сьогодні четвертий день. Платна процедура, тут я за 5 процедур заплатила 155 гривень. Для вас це дорого чи ні? Ну, як сказати, ну, не дуже дорого, але раніше було безкоштовно ті процедури. Так розповідає про курс фізіотерапевтичних процедур, призначений лікарем, хмельничанка Зоя Перець. За словами старшої медсестри відділення відновного лікування Хмельницької поліклініки номер 1 Альони Тимошенко, із введенням платних послуг на фізпроцедури кількість пацієнтів у поліклініці зменшилася на третину. Це ефективні процедури. Можливо, не роблять повний курс 10 процедур, ну 5, 6, 8. Зараз відділення фізіотерапії реорганізували у відділення відновного лікування. Його основний напрям роботи – реабілітація хворих травматичного неврологічного профілю, розповідає лікарка-фізіотерапевтиня Алла Приймак. Фізіотерапія у нас залишається як допоміжний метод, який ми використовуємо пацієнтам, які приходять до нас на реабілітацію за направленням лікаря. Фізіотерапія як метод лікування – зараз вважається недоказовим і не оплачується НСЗУ наші процедури. Тобто у нас є вибір або закрити відділення і не працювати з фізіотерапевтичними процедурами, або отримувати платні послуги і таким способом мати можливість надавати ці процедури хворим. Вартість це доступна від 22 до 47 гривень за процедуру. Медична директорка міського лікувально-діагностичного центру Світлана Гатіна каже, в деяких випадках у пацієнтів є можливість платні фізіотерапевтичні послуги замінити на безкоштовні. Я би радила пацієнтам, які звикли отримати ті чи інші фізіотерапевтичні послуги, взяти у свого лікуючого лікаря, направлення до фізіотерапевта, і тоді вони з фізіотерапевтом підберуть ту послугу, яка буде або платною, або буде безкоштовною і буде потрібна пацієнту. Вартість платних послуг можна дізнатись у прайс-листах та касах поліклінік, а ще в місцях надання платних послуг. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.